Вітаю! Сьогодні слово «кооператив» у сенсі саме сільськогосподарському звучить часто. Такі добровільні об'єднання і справді з'являються в українських селах. Більше на Заході, де селяни вже діляться досвідом роботи, хоча виникають подібні спілки і на півдні держави. Наша область похизуватися лідерськими позиціями в такому напрямку наразі ще не готова, але кооперативи виникають і на Хмельниччині. Причому без будь-якого примусу. Селяни просто зрозуміли – не кожен може господарювати одноосібно. А спілка дає певні бонуси. Крім сукупного доходу від реалізації продукції чи за надані послуги, члени кооперативу можуть використовувати й техніку для обробітку свого земельного наділу. Ми побували в Городоцькому районі в селі Купин, де в минулому році частина жителів вирішила створити сільськогосподарський обслуговуючий кооператив «Купинчанка-2015». Дмитре Панасовичу, скажіть, будь ласка, які обов'язки має голова кооперативу? Голова кооперативу в першу чергу повинен організаційні всі питання виконувати, повинен відповідно збирати колектив, радитись з ним, обговорювати ці питання і передбачати, планувати роботу і проводити звітність за фактично виконану роботу. І повинен щось проєктувати, передбачати. Досить наші члени кооперативу подають ідеї, можливо, щось з моєї сторони, як ми маємо далі працювати, як ми маємо жити. Велику віру мені надає те, що побувала в кооперативах, які дійсно вже працюють, яких люди отримують задоволення від своєї роботи, і моральне, і матеріальне. Зараз усі члени кооперативу працюють на громадських засадах, в тому числі і голова. Як довго люди, які будуть в кооперативі, погодяться працювати без зарплатні? Я думаю, нас пару чоловік таких в основному, а відповідно, як буде тракторист працювати, то ми мусимо йому платити, що від виконаної роботи. Якщо він буде орати, буде культивувати чи косаркою косити, то ми... А цих пару чоловік, я особисто, наприклад, згоден на те, щоб допомогти, щоб цей кооператив наш розкрутився, щоб він наладив роботу, і нічого особистого, як я там свої чуть-чуть енергію і час присвячу цій роботі. У Купині, де мешкає понад 600 осіб, працездатного населення вистачає. А от роботи для цього населення – катма. Агрофірма, що орендує землі селян, усі пункти угоди виконує, каже сільський голова. Проте на роботу місцевих не бере. В Купин зайшла товариство «Мрія Поділля». Принаймні претензії щодо сплати податків, так видачі паїв немає, але одне єдине те, що люди в селі не мають роботи. Якщо в сусідньому селі і є тракторний стан, є свиноферма, і основний середній вік працюючих від 35 до 40 років людей, а в нашому селі, як не прикро, тільки працюють роботою забезпечені об'єкти соціально-культурної сфери. Щоби люди не перетворювалися на заробітчан, не залишали свою батьківщину і сім'ї та не блукали світами в пошуках бодай якоїсь заробітку, сільський голова запропонувала ризикнути і спробувати створити кооператив, користуючись можливістю, наданою фондом «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». За умовами організації, сплатити самі майбутні члени кооперативу мають деяку частину, бо вважають, тільки тоді нові агроформування не чекатиме доля колгоспів, з яких впродовж десятиліть активно крали все, що погано лежало. Однак вносити лепту в спільну справу у розмірі 2,5 тисяч гривень готові були не всі. Чи великі це гроші для тутешнього люду, ми запитали в чоловіка, який порався на своєму господарстві. Він – колишній учитель фізичного виховання в місцевій школі, а тепер – пенсіонер. З однієї сторони – великі гроші, тому що ці, будемо казати, мізерні зарплати, мізерні пенсії. Яка у вас пенсія, якщо не секрет? Якщо не секрет, я вам скажу – 1069 гривень. Розумієте, трошки старша людина, наприклад, би захотіла там купити треба і не тільки хліб, і до хліба ще щось купити, ще одітися. Ми вже забули про одежу, що таке цей, бо треба когось другого, а ще ліки є і остальне. Жвавий пенсіонер має 40 сотих городу, які обробляє вручну. Ні мотоблоку, ні якоїсь іншої техніки чоловік не має. А єдиного в Купині трактора, що належить приватній особі, винайняти не може. Село
без допоміжної техніки, наприклад, навіть того трактора, прицепа, там, фрези, ще щось. Це ж нереально обробити зараз городиці і додатки. У вас скільки є городу? У мене 40 сотих городу є. Зараз ви все вручну обробляєте? Звичайно, це важко, люди добрі. Копаю картоплю різкаликом. Чоловік також був на зборах із приводу створення спілки, але вступати в кооператив тоді не захотів. Але після збору цьогорічного урожаю картоплі Анатолій Євгенович свої думки щодо кооперативу змінив. Це підйомна для кожного громадянина і для сільського теж мешканця, теж, я думаю. Тому що ми тримаємо живність, якусь корівку, порося, то я думаю, що віддати раз, а потім будеш привілегіями користуватися, це дуже... Дуже-дуже добре. Тож цілком можливо, що до вже існуючих 16 членів кооперативу «Купенчанка-2015» приєднається іще один житель села. А чим займатимуться люди в спілці, громада вирішувала довго. Рахували і перераховували, враховували ризики і чужий досвід, і нарешті дійшли висновку, якого розповідає голова «Купенчанки». У нас із перших напрямків ми планували створити тепличку, яка буде працювати круглорічно. І коли ми вже почали розробляти документацію і цікавитись, ця ноша вийшла нам непосильна, тому що опалення основне, опалення електрикою, дуже дорого, газ неможливо підвести. І ми від цього проєкту відмовились і попросили, обдумали, обговорили і зупинились на це самий простіший варіант – купити техніку сільськогосподарську, вирощувати сільськогосподарську продукцію і відповідно збувати її. Що саме вирощуватимуть, ще остаточно не вирішили. Мають вибрати з 4 культур – це малина, квасоля, гарбузи для насіння та тютюн. Проте члени кооперативу зіткнулися з новою проблемою – де ж взяти стільки землі? В межах населеного пункту ми можемо знайти так 5 гектарів, тому що є багато городів у нас, тобто земельний ділянок для ведення особистого селянського господарства, які люди їх просто не використовують. Але 5 гектарів кооперативу замало. Проблему можна було б розв'язати за рахунок 150 гектарів поля за межею населеного пункту, які третій рік стоять пусткою та поросли вже високими бур'янами. На цю землю претендувала майже сотня місцевих жителів, але відповідальні установи розпорядилися інакше. То є проблемою нашого села, то є біллю нашого села, тому що сьогодні на нашій території, на території нашої сільської ради є 150 гектарів земель запасу і резерву, які не використовуються, сплачується орендна плата по тій причині, що йде зараз судовий процес. Так як коли ще Держземагентство обласне передало ці земельні ділянки громадянину іншої області, в той момент, коли жителі нашої громади звернулися із заявами, майже 100 жителів нашої громади, із заявами Держземагентство для видання земельних ділянок, для ведення особистого селянського господарства. Чомусь заяви наших людей проігнорували, але надали перевагу віддати ці, був видані накази для видання земельних ділянок під фермерське господарство жителів Вінницької області. Кілька судів купенчани уже пройшли. В жовтні має бути ще одне чергове засідання. І в селі дуже сподіваються на позитивне вирішення питання, бо не повірили зайдам, які багато обіцяли. Чи той з Вінницької області фермер приїздив сюди хоч раз? Фермер, сам фермер не приїздив, приїздили його представники, прибічники, так. Навіть намагалися з людьми зустрітися, вони навіть пропонували такий варіант, щоб вони посприяють, щоб цим людям, котрі писали заяви, цю землю допоможуть допоможуть оформити всім цим людям для ОСГ, ну, з метою, щоб потім передати їм в оренду. Чомусь наші люди побоялися. Вони просто є така прислів'я, що безплатний сир лише у мишоловці, знаєте, і люди наші побоялися. Так чи інакше, а кооператив навесні все одно розпочне обробляти землю. Чи вирощуватимуть в купині гарбузи, як майже всі це роблять одноосібно в селі, чи закуплять гарні сорти малини, а чи якісь інші культури вирішувати їм самим. А мені особисто хочеться побажати цим людям удачі і віри, в першу чергу, у власні сили.
Чи ви член кооперативу? Звичайно. Я маю бути, звичайно, членом кооперативу, тому що я горю бажанням працювати разом з людьми. Скажіть, будь ласка, чи вірите ви в те, що кооператива чекає в гарне майбутнє? Вірю, вірю і ще раз вірю, тому якби не вірила, півтора року би над цим проєктом не працювала. Звичайно, вірю. На цьому бувайте. До нової зустрічі. Дзвоніть номеру Хмельницькому 61 90 65.